працівники поліції затримали підозрюваного у вбивстві водія таксі. Це молодий чоловік, 30 років, мешканець міста Хмельницького, який ніде не працював, раніше до кримінальної відповідальності не притягувався. Чоловік мав декілька кредитних зобов'язань і не мав змоги погасити заборгованості по кредитах, тому вирішив вчинити злочин. Викликав його під приводом того, що потрібно забрати його родичку з грибами з лісу. І вже на місці, в лісі, він вчинив вбивство. Після цього заволодів автомобілем, який мав намір потім продати. Наразі чоловік оголошено про підозру. Вчинення злочину передбачено частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Це навмисне вбивство.